Плавання є одним із найбільш ефективних оздоровчих та безпосередньо прикладних засобів фізичного виховання. У Бурштині та в Галицькому районі у цілому цим видом спорту можуть займатися усі учні. Дивіться про це далі у репортажі наших журналістів. Сьогодні у Бурштинському плавальному басейні відбувся районний семінар вчителів фізкультури. Мета цього заняття – навчити дітей плавати. На занятті побували 56 вчителів фізичної культури загальноосвітніх навчальних закладів району. Мета такого семінару – побачити практичне заняття з плавання, обговорити план проведення почерговості уроків школами району, розповідає головний спеціаліст районного відділу освіти Іван Йосифів. Мета метод об'єднання полягає в тому, щоб ми навчили згідно програми для учнів 1-4 класів в майбутньому учнів плавати 4-х класів. Від сьогоднішнього дня школи будуть відвідувати басейн. І мається на увазі школи району. Школи району будуть відвідувати басейн і на базі Галицької дитячо-юнацької спортивної школи. Тут вони пройдуть ази навчання плавати. У перспективі, тобто з січня наступного року, навчатися плаванню зможуть і учні інших, тобто старших класів. До Бурштинського басейну дітей підвозитиме транспорт відділу освіти. Складено відповідний графік проведення занять у басейні. Хочу подякувати Мирославу Ільковичу Лотоцькому за те, що він пішов нам на зустріч і дав можливість виконувати програму з фізичної культури по модулю плавання. Урок фізкультури, на якому вчать плавання, мабуть, найкраще, яким має бути такий урок. Ним задоволені самі учні. Я дуже люблю займатися плаванням. Хочу ходити на плавання. Люблю плавати, вмію плавати. Хочу кожного року, щоб не їздити кудись на море чи відпочинок, сюди можна приходити і плавати. Я вмію плавати. А хто тебе навчив плавати? Мама з татом. А де ти навчилася плавати? Я коли була на морі, мене тато навчив з мамою. Тож школярі району мають можливість відвідувати уроки плавання, що є не тільки чудовим заняттям, але й оздоровленням організму.